Доброго вечора, кажу усім глядачам нашого каналу. В ефірі програма «Тема дня». Сьогодні у нашій програмі будемо говорити про наслідки, контроль та відповідальність за спалюванням листя. З початку осені працівники муніципальної поліції та екологічної інспекції проводять спеціальні рейди на виявлення паліїв листя, що чекає на порушників, та як впливає горіла рослинність на довкілля та наше здоров'я. Зі своїми сьогодні у нашій програмі кажу вам доброго вечора та відрекомендовую гостей нашої студії. Поруч зі мною Ігор Максимів, начальник управління муніципальної поліції Тернопільської міської ради, кажу вам доброго вечора, та начальник Державної екологічної інспекції у Тернопільській області Едуард Фернц. Вітаю вас. Ну, отож, власне, давайте з того розпочнімо, що чекає правопорушників. Чи це адміністративна відповідальність, чи можна уникнути, чи попередження, чи ви лояльні з першого разу, коли побачите таке правопорушення? Насправді, спалення листя – це є порушення статті 77 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І, насправді, дана стаття не передбачає усного зауваження, тобто такої санкції. Але вже розмір штрафних стягнень в кожному окремому випадку при розгляді надається адмінправопорушникам. Тобто, власне, такого, щоб спочатку попередити і на другий раз запобігти, як попереджувальний і такий інформаційний захід, такого немає. Одразу виписуєте штраф. Як є що додати, так? Так, звичайно, то ще є стаття 77.1 Кодексу України про адмінправопорушення. Застосовується і стаття 82 Кодексу України про адміністративні порушення за порушення правил поводження з відходами, тому що листя і деревина – це все воно по класифікатору дає як відходи. Тобто як сміття, так? Так, ще є стаття 152 Кодексу України про адміністративне порушення за порушення правил благоустрою. А крім того, ще є стаття 245 Кримінального кодексу України, за який наступає кримінальна відповідальність. Багато ми почули статей, які можна написати до цього правопорушення, але давайте ми глянемо, що знайшли ми. Власне, щодо статті 16 та 22 Закону України про охорону атмосферного повітря, власне, і також стаття 152 Адміністративного кодексу. Там ми бачимо суми від 340 гривень до 1360 гривень. Це в першому випадку. В другому випадку, коли йдеться про адмінкодекс, ми бачимо трошки більшу суму, але там вже передбачено і посадові особи, підприємці, і також для звичайних громадян. І так зрозуміло, що це фізичні особи, власники приватних домогосподарств. Це все, що ми щойно обговорили, як класифікується, так? Якщо навіть кримінальний кодекс, так, ми тут згадали, але і ці суми 340, 1360. Як диференціювати? Тобто від кількості задимлення, чи від масовості, чи від частоти, чи повторне правопорушення? От як ви вирішуєте, чи 340, чи 1360, чи ще більше? В кожному випадку інспектор підходить до правопорушення індивідуально. Дивиться, вину правопорушення встановлюється. Встановлюється, чи є обтяжуючі і пом'якшуючі обставини, чи кається порушнику скоєному, і як він відноситься сам до порушення, як він себе веде. В залежності від того і накладаємо розмір адміністративного стягнення. Інспектор, керуючи своїм власним переконанням, накладає розмір стягнення. Ну, власне, давайте подивимося, що є інформація від міністра екології та природних ресурсів України Остапа Семерака, який заявив про те, що Мінекології ініціює, власне, суттєве підвищення штрафів за спалювання рослинності. Про це він написав у своїй сторінці у Фейсбук. Давайте почуємо, які пропонують цифри після того, якщо законопроект буде розглянений. До речі, він зараз на погодженні вже у Мін'юсті. Зараз розмір штрафу за подібне порушення становить від 170 до 340 гривень. Навряд чи це серйозно може лякати паліїв торішньої трави. Мінприроди пропонує суттєво підвищити штрафи. Законопроект щодо посилення відповідальності за випалювання рослинності вже передано на погодження до Мін'юсту. Згідно з законопроектом, після підвищення штрафи за самовільне випалювання рослинності або її залишків можуть становити від 3060 до 6120 гривень. Водночас, якщо спалення відбуватиметься у межах території об'єктів природно-заповідного фонду у зоні відчуження, розмір штрафу сягатиме понад 12 тисяч гривень, а для юридичних і посадових осіб – понад 20 тисяч гривень. Міністр екології та природних ресурсів України Остап Семерак.
Ну, от чи не в 5 разів пропонують підвищити штрафи, чи виправдане таке підвищення, чи діючі штрафи на сьогодні, в принципі, є правильними, і вони десь запобігають тому, що порушників все менше і менше після того, як їх оштрафують? Ну, діючі штрафи на даний період, вони є не маленькими, вони є достатніми для того, але порушник, от він не відчує всієї тої відповідальності, коли він не прийде всі щаблі щодо, наприклад, оскарження того штрафу. Якщо зараз штраф 150 гривень, 340, він ще погодиться, це ще не є невеликі гроші, але достатньо. Він їх піде і сплатить добровільно. Але якщо вже на порушника буде накладено розмір штрафу від 3 тисяч до 6 і так далі, і вище, то, звичайно, в добровільному порядку жоден платити не буде. І будуть позовні заяви до суду, і порушник буде ходити по всіх інстанціях, він заплатить за адвоката, за суд, і після того розкаже всім своїм друзям, і після того, я думаю, набагато більше воно сприйметься громадянами, чим маленький штраф. Зараз є позови до суду? Чи сплачують порушники одразу в міську казну, чи куди сплачують? Фактично, добровільно сплачують штрафи. Скільки виявили? Тому що були рейди вчора, позавчора, за останній день. Можливо, є певний рекорд порівняно з минулим роком? Дивіться, ну, з спільно-екологічної інспекції у нас відбувся поки що один рейд, тоді, коли дозволяли сприятливі умови, коли можна було виявити найбільше фактів спалення сухих рослинних решток. Даним виїздом об'їзду міста і прилеглих населених пунктів було виявлено 3 адміністративні правопорушення. Відповідно, зафіксовані та передані на розгляд екологічної інспекції. Ну, власне, як відбувався рейд, ми зараз подивимося, але до того я хочу, щоб ми повернулися до розміру штрафу, оскільки про те, що потрібно посилити відповідальність, каже не лише міністр екології та природних ресурсів України, але й тернополяни, які зареєстрували вчора на сайті міської ради відповідну петицію. Я хочу, щоб ми на неї подивилися. Потрібно 300 голосів, щоб її розглянули. Поки що є лише 7, але в цій петиції йдеться про посилення контролю та відповідальності з метою виявлення порушників та їх подальшого притягнення до відповідальності, власне, тих, хто спалює рослинність на території міста. Тобто, знову ж таки, запитаю пана Ігора, чи впливає так на довкілля, чи часто ви бачите, що є дим, виїжджаєте, чи це просто запланований рейд і ви поїхали? Чи це може бути скарга тернополян і ви можете виїхати? Насправді, спалення сухих рослинних решток не є лише порушенням адміністративним. Це є також порушенням закону України про рослинний світ, про тваринний світ, про захист атмосферного середовища, атмосферного повітря. І, відповідно, на початку минулого тижня кожен тернополян відчував важкий запах диму в повітрі. І практично в Тернопільську міську раду було надзвичайно багато скарг про те, що вони не можуть відкрити форточки, там, з дітьми вийти на вулицю і так далі. Тому прийнято рішення посилити роботу по якраз виявленні документуванні накладання штрафів на ось таке от порушення, тобто спалення сухої рослинності. То якщо ми не потрапили в той день, коли ви здійснюєте спеціальний рейд, а зателефонували чи в міську раду, чи до вас, що от ми чуємо такий запах горілого листя, приїдьте, подивіться, накладіть штраф, ви виїжджаєте, так? Звичайно, в кожному випадку, незалежно, рейди це ми спільно організували. Разом із журналістами організували. А так, в нас є інформація, поступає по телефону, поступає на гарячу лінію Тернопільської міської ради, на гарячу лінію муніципальної поліції. До нас поступає. Ми спілкуємося, ми визначаємо, хто зараз поїде. Так, як хочу сказати, що в місті Тернополі не так багато спалюють фактично. Фактично спалюють навколо Тернополя, там, де є дачні ділянки, там, де є землі сільськогосподарського призначення, там, де люди позбирали урожай, там воно більше. По місту Тернополю відноситься туди Кутківці і Пронятин, там може бути більше. Вже фактично в самому місті Тернополі десь хтось дуже такий сильно себе почуває, то може вже підпалити і думає, що його ніхто не побачить. Хоча є море сусідів, є море транспорту, і за кожний бачить, і в таких випадках завжди треба телефонувати фактично до нас. Муніципальна поліція, як спеціальний орган, він створений при Тернопільській міській раді. Так само при кожному органу місцевого самоврядування мають створюватися деякі підрозділи. Що одна людина чи дві людини. І фактично вони всі по області мають реагувати на ці справи. Ми є контролюючий орган, нас є небагато, нас є 20 чоловік по області на всі ресурси. Але ми їм допомагаємо, як кажуть, працювати в цьому напрямку. І де треба, виїжджаємо і надаємо
практичну допомогу. Так, ну, власне, ми розуміємо, де відповідальність муніципальної поліції Тернополя, так що є люди, які можуть виїхати, подивитися. Ви кажете, що в інших районах, в селах мають бути створені спеціальні чи посади, чи відповідальна людина, яка може обстежити. За вашу інформацію, є ці люди, чи цим займається також представник сільської ради, скажімо? За нашою інформацією, органи місцевого самоврядування, сільські і міські ради поки що посамоусувалися від усунення своїх повноважень в частині здійснення контролю за охорони навколишнього середовища. Але ця проблема є велика, і он вже зараз, наприклад, Теребулянська районна державна адміністрація контактувала з нами, і ми вже створюємо спільну групу, щоб територію Теребулянського району так само об'їздити ці рейди, щоб допомогти їм. Перший раз поїдемо разом, покажемо, потім будуть далі вони, свої працівники, будуть самі здійснювати ці заходи контролю. Тобто, якщо б ми говорили про кількість штрафів, які накладені і сплачені, чи є інформація по Тернополю і по області? Чи по області поки що немає жодного? Ну, звичайно, якщо ми розуміємо, що там... По області це фактично ми тільки складаємо державну екологічну інспекцію. У нас фактично зараз складено біля 26 протоколів за дані правопорушення. А якщо ми говорили про три, які виявили під час спеціального рейду, це три, які є від початку осені на сьогодні? Ні, насправді вже чотири. Тобто, ще в п'ятницю, це ми говоримо про шосте число, про четвер, в п'ятницю відносно Viber зателефонував мешканець міста і повідомив, що по проспекту Злук відбувається спалення сухих рослинних решток. Відповідно, ми оперативно мобільною групою виїхали на місце, підтвердили даний факт та притягнули особу до адміністративної відповідальності. Ну, власне, як виглядають ці рейди? Наша знімальна група була з вами в такому рейді. Зараз подивимося. Прошу відео до перегляду. За півтори години обіднього рейду ми виявили три випадки спалення сухого листя і трави. В Тернополі не побачили. У селах Кутківці та Петриків, що поблизу обласного центру, знаходимо сліди таких дій. У дачному кооперативі «Надія» в селі Петриків фіксуємо такий випадок. Я знаю, що порушую, я не знав такого. Кожен рік тому я вам дам мінімальний штраф. Для мене велика, тому що я отримую пенсії цілих нуль, і я пенсію всю віддаю за хату. Мені лишається 300 гривень, мені більше не лишається. Все. Мені лишається 300 гривень, і то на місяць. Сума штрафу була 170 гривень. Оскільки я, по-перше, побачив, що це тільки початок випалення, ви можете самі побачити, раз. По-друге, враховуючи обставини цієї справи, в тому числі його стан, що людина хвора після інсульту, що розкаються в своєму здійному цьому порушенню, дав мінімальний штраф – 170 гривень. Сусід Євген Мельничук каже, тут всі спалюють рослини. Відколи ми тут живемо, відколи люди всі в селі живуть, всі палять. Правильно говорить про екологію, повітря, то, але ви так зробіть, щоб було нормально того, а ні такого прийшов і вже штрафує хлопа. А він має пенсію 1500 гривень чи 1400, за що вже платив? На іншій ділянці цього ж кооперативу «Надія» бачимо дим. Власник будинку спілкуватися з нами, з працівниками муніципальної поліції та екоінспекторами відмовився. Вогонь загасив. Є чи немає? Це кооператив «Лаванда», який знаходиться у селі Петриків. За дане порушення передбачено адміністративну відповідальність. Я не просто не знала, ми завжди спалювали весь час спалювали. Яма в мене є, ну там гілки просто були. І через те, а в ямі в мене є все. Дим із цих ділянок поширюється на обласний центр, каже поліцейський Володимир Сосновий. За словами доктора біологічних наук Василя Грубінка, такий дим має канцерогенну або токсичну дію для органів дихання, викликає алергічні процеси. Науковець пояснює, цей дим знижує родючість ґрунту, вбиває мікрофлору. Василь Грубінко каже, що є нешкідливі способи утилізації сухого листя і трави. Основний спосіб – це компостування. Шанці, ями, є дуже багато пропозицій відносно компостування. Впродовж півтора-двох років листя перегниває, його можна використовувати як мінеральне, органічне, вибачте, добриво. Так само можна залишити це листя, перегнивати під деревами, наприклад, в саду. Забруднене органічними живими істотами, патогенними організмами чи якимись хімічними речовинами підлягає тільки вивозу на, і утилізації на сміттєзвалище. Це досить дорога справа, але разом з тим це варто і треба робити. За спалення сухої рослинності передбачена адміністративна відповідальність. Правопорушники мають сплатити штраф від 170 до 510 гривень.
Ну, власне, про шкоду для навколишнього середовища та нашого здоров'я будемо говорити далі. Питання до вас. Чому таке не можна спалювати, так, окрім того, що неестетично шкодить на здоров'я людини, як впливає на навколишнє середовище? Ну, впливає на атмосферне повітря, впливає так само на землю. Пошкоджуються мікроорганізми, земля стає мертвою фактично. А саме більше, все рівно, воно впливає на здоров'я людей. Тому що чому зараз скаржаться мешканці? Вони не скаржаться від того, що йде в атмосферне повітря, вони скаржаться, тому що їм дуже воняє. Воно впливає на здоров'я, на їхні легені. І дійсно, ті суха рослинність, яка попередньо була оброблена пестицидами і агрохімікатами, або опале листя, вони виділяють канцерогенні речовини, які дуже шкідливі для нашого здоров'я. Ну, ще кажуть підписники на нашій сторінці в коментарях, що до листя ще й спалюють сміття. Дуже часто, якщо це на цвинтарі, так, це пластмаса, може бути і таке інше. Чи це, можливо, фіксується як інша стаття, чи також до опалого листя? Це стаття 82 Кодексу України про адміністративні правопорушення, спалювати відходи в межах населеного пункту і поза межами населеного пункту категорично заборонено. Спалювати їх можна тільки в спеціальних установках, які обладнані газоочисними установочками. Ну, давайте почуємо від лікаря, як діє на здоров'я людини, на дихальні шляхи дим, який виділяється внаслідок спалювання рослин. Прошу, відео до ефіру. Під час спалювання люфтів згоряння неповний доступ, той саме і кислий, чатний газ, тадва, та сама. Відповідно, ці всі речі вони шкідливі для верхніх дихальних шляхів. Звичайно, так от сказати, що воно прямо відразу шкідливо, ну, рідкі випадки, коли йде отруєння, які буде такими речами гостре. Але якщо взяти в цілому, хронічне дихання тих виторів цього диму, воно є шкідливо загальним для організму, може викликати хронічні захворювання органів дихальних шляхів. Хронічних знову, які мають бронхіальну, хронічного бронхіту, на цього диму від опалого листя, так спалюється, звичайно, може приводити до зросту кількості онкологічних захворювань, дихальних шляхів і взагалі онкологічних захворювань загалом. Тому що листя спалене, це є і продукти згоряння, це є важкі метали, це всі ці речі, які мають негативний вплив на організм. Тож повертаємося до розмови, яка альтернатива? Тобто, що робити з цим листям? Є думки екологів, що, можливо, просто залишати, нехай воно буде, можливо, не дуже естетично, так, але не надто шкідливо. Є думки, що є спеціальні контейнери, вивозити кудись. Що робити? Значить, вирішення питання дуже просте. Кожен, хто на своїй ділянці позбирав городнину, залишилося це суха рослинність, він на своїй ділянці може зробити компостну яму, це вирити невеличку яму, закласти туди цю суху рослинність, прикидати зверху землею, дещо полити пару разів, і на слідуючий рік це будуть прекрасні органічні добрива. Це один варіант. Інший варіант, якщо всі мешканці на території якоїсь сільської ради вирішують питання, що вони не хочуть цього робити. Вони звертаються до свого органу місцевого самоврядування, що вирішив питання поводження, в даному випадку це будуть відходи. Вони можуть поскладати це окрай своїх земельних ділянок. Орган місцевого самоврядування вирішує питання чи з фермером, чи з будь-яким іншим на своїй території. І приїжджає машина, збирає ті відходи. Цю суху рослину збирають, знаходять місце, де її вже закомпостувати. А хочу зараз наголосити, що в принципі в селі Кип'ячка зараз і буде в майбутньому на Малошівецькому сміттєзвалищі, будуть зараз виділені, і на Малошцях будуть пізніше виділені земельні ділянки, де товариство з обмеженою відповідальністю «Біобластер», він виробляє органічні добра. І він просить і закликає, і звертається до органів місцевого самоврядування, щоб цю суху рослинність опале листя везли до нього. Він їх там використовує в якості, має технологічні регламенти. Це йому треба для того, щоб в нього утворювалися ці органічні добра. І таким чином вирішується проблема. Дуже просто. Це не є якийсь потоп, це не є пожар. Це все те, що в наші, ми повинні самі це знати і усвідомлювати. Тільки наша свідомість приведе до того, що ми не будемо всі палити. Ну, власне, я розумію, що питання не зовсім до вас, але так до представників міської ради, напевно, житлово-комунального господарства. Чи є певні ініціативи щодо організованого вивозу листя? Так, можливо, є так чи на Малашівське сміттєзвалище, чи інші полігони, де потім спільно з зусиллями міської ради щось з нього, можливо, навіть і корисне зробити? На даний момент заборонено викидати сухі рослинні залишки, тобто опале листя і так далі, в загальні контейнери для сміття.
Тобто потрібно, щоб балансоутримувачі будинків, якщо ми говоримо про багатоповерхові будинки, вирішували самі, як поводитися з цими відходами. Тобто звертатися потрібно до свого ЖЕКу, скажімо так, як говорять в народі, чи ОСББ, і якщо ми не можемо самостійно щось вирішити, нехай двірники, це до них питання, так? Опале листя можна залишати на газонах і під деревах, воно саме перейде період, рік прийде, воно саме перегниє і будуть з нього органічні речовини. Тернопільська міська рада поки що вирішує це питання, десь вони видаляють його на цвинтарі для того, щоб легше було копати. Могила, це раніше зараз було. А зараз така сама пропозиція, що сказав перед тим, так само ця пропозиція була і до Тернопільської міської ради. Думаю, що в подальшому ці питання відлагодяться і якраз будуть вивозити туди, куди треба, міська рада. Ну, власне, хочу, щоб ми тут представили приклад Ірпінської міської ради, як вони вирішили вивозити сміття, власне, листя опали, яким чином. Давайте почуємо начальника відділу розвитку інфраструктури Ірпінської міської ради. Ми зробили таку послугу, як вивіз листя. У нас є спеціальні пакети об'ємом 160 літрів, які коштують 20 гривень. Ви купуєте цей пакет, виставляєте його на вулицю, і його машина їде по місту, забирає. Вартість цього пакету закладено вивезення. Ми повинні розуміти, якщо ми живемо вже по-європейському, то кожна послуга вона має свою вартість. В житті немає нічого безкоштовного. За все платить. Це або платить міська рада, або державний бюджет, або міський бюджет за пільговиків, за такі категорії. Ми готові вивозити листя людям, які не можуть проплатити, безкоштовно. Ну, ось почули ми, що роздають спеціальні пакети в міській раді, в які треба запаковувати це листя в місті Ірпінь і далі чекати, щоб це листя представники міської ради, так, відповідні служби забирали і вже далі утилізовували згідно чинного законодавства, згідно правил. Ну, кажуть мешканці Ірпіня на сторінці міської ради у Фейсбуці, що трішки складно, бо треба йти в міську раду, брати спеціальні пакети, вони мають бути спеціальними, але, в принципі, цікаво досвід, так, щоб зрозуміти, що можна з цим листям робити. І якщо міська рада може взяти на озброєння, то, в принципі, напевно, було б набагато менше штрафів. Але, напевно, це більше буде актуальним для мешканців сіл, так, де найбільше, напевно, такої сухої трави, і яку потрібно спалювати. Я хочу, щоб ми на завершення поговорили про перспективу цього законопроекту, чи ви з ним ознайомлені, і якщо, власне, він буде розглянений, в якій перспективі він буде внесений вже в дію? Тобто ще цього року чи вже з наступного року? Щоб ми розуміли, що це тисячі гривень і значний штраф. Ну, ми розуміємо, що від нас це не залежить. Коли внесуть, тоді, якщо внесуть, і воно буде вже мати силу, звичайно, ми вже будемо реагувати по нових штрафах, а не застосовувати старі штрафи. Ну, поки що штрафи, з ваших слів, не надто великі. Не надто великі. І не надто дієві. Так. Ну, подивимося, яке рішення приймуть наші законотворці і чи будуть штрафи збільшені вже цього року. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.